Це зустріч хмельницького художника-графіка Михайла Андрійчука зі студентами, які навчаються на факультетах мистецтв. Чоловік розповідав про те, як вирішив стати художником. Поділився деталями написання картин у різних техніках. Представив буклет листівок. Наприкінці минулого вже року, 2018-го, художній музей випустив буклет листівок, присвячений творчості заслуженого художника Михайла Омеляновича Андрійчука. А до даного буклету увійшло 16 листівок, які презентують тематику жіночих образів у творчості художника. Серед цих листівок є як і роботи з фондів художнього музею, так і роботи з приватної колекції митця. Наклад буклету – 500 примірників. До нього увійшли роботи, виконані у авторській техніці Михайла Андрійчука. Якщо порівнювати інших художників, то саме на його роботах це виглядає з одної сторони, як і природність, а з другої сторони, як його власне бачення. Ну, для мене є честю сюди попасти, тому що я також художник. Його лекція – це для мене як натхнення на майбутні якісь там твори. Тому мені його річ сподобалась тим, що він це все так розказував і так ніби тепло. Його розповідь, його і вся історія, його ці картини, і для мене це сильно, мені це сильно сподобалось. У його роботах зображена жінка, котра працює – Шевченківська Катерина. Про образ жінки, який відтворює художник у своїх полотнах, Михайло Андрійчук каже, кожна ідея потребує вираження певного образу. Жінка – це для мене Бог, муза, подруга, дружина. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Першому.